Всім доброго дня. Інтересне відео хочу замутити. Наша четверочка. Вот. Стук. Сзади стук в районі стакана. Приїхав товариш до одного продефектувати. Знайшов причину. Каже, я йому зараз заварю. Ну, хазяїн даної четверки, мій постійний клієнт, сказав, я тебе, каже, зараз заварю. Приїхав до мене, дійшли в мене руки взяти. Зараз покажу дуже цікаве відео, як треба зробити. І як не треба, зараз заварю. Накрив газовий балон, рукав. Дивіться, така штука у нас. Тинь, тинь. Ось да видно. Трещинка поржавіла. Довольно частое явление. Тобто тут ось до чуть-чуть сварочки було заводської. От, тепер треба так максимум на великих таках проварити, так як це товста і це. І отут проварити. Оце такий стук пальця, їдеш по ямам, дуже неприємно. От, хто буде робити? От. Жигуля теж так само. Классического, не четверки, не универсала, тоже так само. Вот. Хто буде делать, то це тільки так. На сьогодні все.